are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in it deep, and I can't fight it. Дорогі глядачі, друзі, вітаю вас на своєму каналі і запрошую гостів в своє нове відео. Розпочинаю його з останнього знімання декору, який у мене був осінній і зимовий. Тобто у мене від осені вже висять ось ці гірлянди на вікнах. Це останні гірлянди, які я вже знімаю, і помаленьку будемо готуватися вже до весни. Маю в планах купити багато вазонків додому. Також потрібно буде зняти свій весняний декор, який у мене є. Все привести до порядку гарно і будемо облаштовувати свій дім до весни. Думаю, що це відео весняне таке буде гарне і вам воно також сподобається. Ну, а поки що у мене ось так пусто, лише вирішила зняти гірлянди і повитирати пилюку, помити підлогу і так буду залишати усю нашу столову кімнату. Зараз витираю світильники в столовій кімнаті і ні разу не зауважила, щоб там було якесь павутиння, а сьогодні почала витирати і зауважила, що по боках все-таки є маленьке павутиння. Такі акуратні павутинки є, тому вирішила ще по боках це все повитирати. Дуже багато декору вже є до Пасхи, можна собі також дуже багато всього купити, прикрасити свій дім до Пасхи, але ми, напевно, не будемо нічого купляти з такого пасхального декору, тому що маємо трошки інші плани. Уже в наступному відео, можливо, або ще далі, трошки розповім вам про наші плани. Хочемо ми встановлювати сонячні батареї, сонячні панелі до свого дому. Ось тому у нас трошки наші кошти заплановані видати в іншу сторону, ніж купляти декор. Тим більше, що декор дуже дорогий, дійсно він дуже дорогий. І щоб купляти такий декор, то потрібно мати якісь, можна так сказати, лишні кошти, щоб його придбати. Але якщо є заплановане щось корисніше собі поставити, купити, то краще, звичайно, вкласти кошти в те щось корисніше. Запрошую тепер усіх вас до себе на кухню. Готую сьогодні капусту з м'ясом, рагу овочеве. До рагу овочевого приготую куряче філе і буду готувати суп з квасольки. Спочатку нарізаю цибульку, вона мені знадобиться і для супу, і знадобиться для капусти тушеної. Отже, вона у мене обсмажується на обох сковорідках. На одній сковорідці вже до супу, а на другій будемо обсмажувати разом з капустою. Тож, дві сковорідки обсмажуються цибулькою, на одну сковорідку додаю до цибульки капусту тушену, а ця цибулька, що обсмажується до супу, то буде вже на пізніше. На другій сковорідці починаю обсмажувати м'ясо, яке мені буде потрібне для капусти. І м'ясо нарізаю такими невеликими і немаленькими кубиками, щоб воно відчувалося в капусті і було видно, що воно там є. Стосовно м'яса, то також не перебираю, яке м'ясо є вдома, яке ми купили, залишилось, таке м'ясо нарізаю і з такого готую. Ось, нічого від цього не змінюється. Тож, далі нарізаємо картопельку до супу. Фасолю я попередньо не замочувала, я її дала готувати до мультиварки-скороварки. Там вона готується у мене годину, бобові програма, і вона виходить дуже м'якою, тому я її попередньо ніколи не замочую. Фасоля своя, домашня, не куплена, тому вона в мене окремо готується. Одразу нарізала картоплю до овочевого рагу, у мене було 3 картоплини до рагу, і багато картоплі не люблю давати. Краще люблю дати більше різних овочів, ніж картоплі. Ось, тому кілька картоплин заливаю трошки водою і решта вже у мене був заморожений томатний соус. Додаю його сюди. Далі у мене заморожена морква. Картопля і морква потребують готувати найдовше, тому їх даю на початок. Вони у мене готуються, за цей час готується супчик, додаю різні приправи, це сіль, перець, приправа універсальна, лавровий листочок і обсмажену цибульку. До супу більше нічого не буду додавати, так у мене суп буде наварюватись.
До тушеної капусти я її вже підтушила. Капуста у мене квашена і трішки додала капусти пекінської, тому що у мене не було звичайної. М'яско підсмажилось з цибулькою, також додаю сюди вже в каструльку і додаю вже приправи. Сіль, перець, часник сухий, також паприку солодку, паприку гостру. Приправу до бігусу, лавровий листочок, все добре перемішуємо і залишаємо тушитись. І з капустою у нас також вже закінчено. Вона буде тушитись на маленькому вогні. Більше нічого до неї не буду я вже додавати. Пирогово-овочеве, коли стушилася картопелька з морквою, додаю паприку червону і додаю кабачки. Все в мене заморожене, окрім картоплі. І, звичайно, додаю приправи до смаку. Це лавровий листочок, сіль, перець, кубик овочевий і додаю ще паприку солодку. Якщо у мене є зелень, тоді ще можна додати зелень. Все, залишаємо готуватись до готовності. І ще забула сказати, що додавала чесничок. Його я подусила просто ножем і також додаю в рагу овочеве. Філе понадрізала навхрест, додаю приправи, це чесничок сухий, паприка солодка, приправа до курки, приправа карі, сіль, трошки олії і добре ось цими приправами обкачую філе. Буквально півгодини в мене філе стояло в цих приправах і я його вже почала смажити. 2 штучки вирішила лише посмажити, а далі, коли ще залишиться рагу, тоді можна буде щось ще доготувати в наступні дні. Люблю, коли філе гарно підсмажене, воно мені нагадує філе-гриль, тому стараюсь підсмажити гарно з обох сторін. І зараз переходимо до наших покупок. Тут у нас сочки для крестянка від фірми Кубусь. Переважно я купляю від цієї фірми і взяла 4 різних смаки. Це малина, персик, манго і банан. Всі сочки без цукру вказано. Далі у нас молоко від фірми П'ятниця. Воно мені найбільше подобається, хоча інколи беру і інше. 2% жирності. 4 ось таких пляшки. Далі у нас яйця 20 штук, солодке. По 2 упаковки взяла, у нас вафельки і ось такі печенька. Інколи я просто не встигаю щось пекти, якщо прийдуть раптово гості, щоб щось було просто до чаю, до кави. Далі у нас чай, сир півжирний, це для крестянка, 2 упаковки взяла. І також він любить ось такі йогурти, те, щоб сирок не був такий сухий, я додаю завжди йому ось такі йогурти. Також від фірми П'ятниця, і він краще їсть. Тому 1 ванільовий взяла і 2 клубнічних. Далі у нас сирок також клубнічний, ось такий, але такий інший, пушистий. 3 лимони, ось такі желейки. Дуже йому також подобається, тому беру йому ще й такі желейки. Ось ці сирки були по акції, 4 штуки взяла. І ось таких 4 сирки. Молочна канапка називається, також для нього взяла. Тут для дітей від 6 місяця, Крестянкові 2 рочки, але йому все-таки такі кашки дуже подобаються, тому я йому не відмовляю. Беру ось такі кашки. 1 взяла яблуко і чорнослив, і 2 кашки з рисових, це всі рисові кашки. 1 кашка яблуко, чорнослив, так, а 2 кашки це буде вже з манго. Такий набір для бульйону взяла. Тут у нас селера, морква, цибуля порей і корінь петрушки. Далі у нас цибулька. 1 селера це для крестянка, для супів. Також моркву взяла. 3 в 1, 2 упаковки. Це до нашого авто. Ось такий пахучка, як я називаю, також для туалету. Люблю взяти ось такі пахучки. Мені також подобається, коли в туалеті дуже приємно пахне, тому стараюсь брати різні запахи, щоб створювати такий приємний, таку обстановку в туалеті, навіть коли ми зайдемо, щоб там пахло гарно. 2 хліба, купляємо 2 хліба, щоб 1 положити в заморозку, а 1 вже будемо їсти. Мило у нас рідке для рук, тому взяла бавевну. Також ополіскувачі для речей, мені сподобався запах. Ось, не знаю, як це перекласти, ось такий запах і 1 ось такий. Були дуже приємні, тому я взяла ось такі 2 різних запахи. Це для крестянка 2 геля для душу, взяла 2 в 1, це шампунь і гель.
тому що ми йому заливаємо ще до рибки, коли він купається, і потрібно більше вже цього гелю використовувати, тому взяла 2 упаковки. Один від Johnson's і другий від фірми Bambino. 2 фарби для волосся фарбування взяла. Ось в такому кольорі. Далі від фірми Bambino було ще 4 упаковки по акції ось таких вологих серветок крестянкові взяла. Молоко, вже 4 в мене по 2-му року життя взяла. І нам гель для душу. 1 від фірми Dove взяла і 2 від фірми Palmolive. Один ось таким запахом орхідея і другим оливковий запах. І дав такий уже загальний засіб для миття для душу. І ще з вами хотіла поділитися такою інформацією для нас неприємною. Ось тут, де в нас живе собака, стоїть його буда, в нас щось завелось. Довелось ось цю плитку, яка у нас є, все попідносити, позабирати. І бачимо ось тут ті хрупки, як ми називаємо для собаки, їжа, вона вся також поношена під ту плитку. Потрібно було це все розібрати, тому що ця плитка просто почала обвалюватись. Тут, бачите, така низинка утворилася. Просто ось це каміння, яке і земля, яка була тут, це все перенесене на другу сторону. Зараз ми туди підемо, я вам також покажу. І ще доведеться ось ці всі доски, які є під собакою, також забрати, тому що навіть ось доска, яка є посередині, вона вже також обвалилась вниз. Якийсь час собака дуже сильно гавкав вночі, а ми вже думали, що ж йому стало, що він так гавкає, тому що ніколи він так не робив. І, як виявилось, тут хтось під ним жив, напевне, і тому він так злився, нервувався, тому що там щось, напевно, під ним ходило. Подивіться, скільки тут каміння цього всього поношено. Тут такого не було. Просто це все посунено в ту сторону. Ось доведеться нам ще розібрати ті доски. Тут навіть прогрижено. Тут така дирка є, і там далі також є ось така дирка. Ну, одним словом, ми не знаємо, ми не бачили, що там є, але щось там мусить під ним ще жити. Доведеться тут все почистити, гарно все зробити, переробити. Одним словом, просто ось така неприємна ситуація. Моє відео підходить до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за ваш час, який ви провели сьогодні разом зі мною. Надіюсь, відео вам сподобалось. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Також пишіть свої коментарі. Буду вам дуже і дуже за це вдячна. Щиро бажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'ячка і щоб все у вас було добре. А ми з вами зустрінемось уже в наступному відео, тож до зустрічі, друзі, па-па!